Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. Ви дивитесь вечірній випуск новин. Для вас працює Віолетта Артюнян. І коротко про події цього дня. Бути чи не бути підвищенню тарифів у маршрутних таксі. Сьогодні в міськвиконкомі відбувся брифінг з цього питання. Хто зможе тренуватись на тенісних кортах Спартака, окрім вихованців спортивної школи? Абітурієнти б'ють на сполох. Електронний кабінет не функціонує. Через що неможливо подати документи до вищих навчальних закладів. Франція в Миколаєві. Фестиваль європейського кіно порадував жителів та гостей міста іноземними кінострічками. І детальніше прямо зараз. Бути чи не бути підвищенню тарифів у маршрутних таксі? Аби відповісти на це питання, сьогодні у міськвиконкомі влаштували брифінг. Міський голова з такого приводу навіть перервав відпустку. Дивіться. Тяганина навколо підвищення тарифів на проїзд у маршрутному таксі триває вже півроку. Міські перевізники неодноразово зверталися до виконкому з пропозицією змінити вартість послуги. А вже вчора влаштували справжній пікет під мерією. Втім, і користувачі послуги, і влада доцільності у пропозиції не вбачають. Та звертають увагу на купу недоліків у роботі перевізників. Це і поведінка водіїв. Це і зовнішній вигляд водіїв, це і куріння в салоні автомобілів, це музика, яка була заборонена проектом рішенням виконкому. Тобто ганятися за ними і за кожним або там за декількома вже просто дістало. Нова вартість послуги за вимогами перевізників має становити 8 гривень. Така пропозиція міського голови Олександра Сінкевича не влаштовує. Наразі розглядається можливість підвищення тарифу до 5 гривень. Я їм сказав, ідіть, рахуйте далі, повертайтеся з нормальними цифрами. Ну, ці півроку, які ми відтягували цей процес, зараз на сьогоднішній день вже набув так, ну, дійшов пікового стану. Пасажирські перевезення у Миколаєві, окрім підприємницьких маршрутних таксі, здійснює і Миколаїв Електротранс, який знаходиться повністю на балансі міста. Наразі міська влада розглядає можливість передачі деяких маршрутів до комунального підприємства. Такі програми вже успішно реалізовані у деяких містах України. Якщо не виконується договір і пункти договору, то цей маршрут, по якому не виконується договір, передається на комунальне підприємство разом з усіма транспортними засобами, які там працювали. Поки що вартість послуги не змінюється. Втім, це питання буде порушено знову на засіданні міськвиконкому, яке відбудеться 14 липня. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Питання готовності шкіл до нового навчального року, проблеми передачі тенісних кортів спорткомплексу «Спартак», фінансування коледжу тощо обговорювалися на засіданні профільної комісії обласної ради. Які рішення ухвалили депутати, слухала і наша знімальна група. Стан готовності шкіл – це не тільки відремонтована система опалення і наявність підручників. Децентралізація внесла свої корективи в роботу загальноосвітніх навчальних закладів. Створення опорних шкіл, управління освіти в кожній окремій ОТГ стикнуло з юридичними перепонами. До нового навчального року завершити юридичну процедуру оформлення цих шкіл, тому що вже у вересні треба подавати матеріали на цих шкіл на участь дітей у зовнішньому незалежному оцінюванні. До 1 жовтня повинно бути створено базу загальноосвітніх шкіл, тому питання з юридичним оформленням приміщень та землі мають врегулювати найближчим часом. Ситуація з Новобузькою опорною школою викрила іншу проблему. Огляд навчальних закладів перед 1 вересня завжди проводився поверхнево. Шукали візуальні недоліки, тож назріла потреба робити все це по-іншому. В комісії повинен бути представник ДСНС, представник державного нагляду, представник охорони праці, представник УПСУ чи будівельних, які мають ліцензію на те, щоб оглянути технічно аварійність будь-якої будівлі. Тобто просто ми знаємо, як в районах, наприклад, ну, є обстеження рік із року, просто автообстеження, готовність закладів. Департамент освіти вже звернувся до керівників районів області з проханням закласти кошти для роботи комісії до місцевих бюджетів. Поки що цього зроблено не було. Візуальна аварійність видно. Для того, щоб визначити, що там нема лівньовок, що там великі трещини, я розумію, що 300 тисяч або півмільйони, те, що за 300 тисяч, не потрібно.
Для того, щоб хоча б робити акти сьогодні компетентні візуального огляду, я розумію, що не потрібно великих коштів на це закладати. Хоча новобузька ситуація може повторитись у будь-якій школі, особливо у сільській місцевості. Раніше не було такого обладнання, щоб определяли ґрунтові води. Тобто не було такого обладнання, фундамент. Да, строили так специалисты, которые тогда были такого уровня. И вот что мы сегодня получили. За даними департаменту освіти, такого огляду потребує 70% шкіл. 12 з них збудовані ще в довоєнні часи. Тому постійна комісія ухвалила рішення до 15 серпня оглянути всі загальноосвітні навчальні заклади на стан аварійності, особливу увагу приділити опорним школам. Наступне питання також стосувалось навчальних закладів коледжів. Зміни в законі про освіту залишили їх у, так би мовити, підвішеному стані. Це стосується насамперед фінансування. Статті 88 і 90 бюджетного кодексу дають право фінансувати вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, тобто коледжі і технікуми, як звичніше нам сьогодні, якими де-факто, я сказав, є коледжі і технікуми, з місцевих бюджетів. Директори коледжів і технікумів отримали уже від Міністерства освіти лист за підписом першого заступника міністра Ковтунця з вимогою провести відповідні обрахунки. На сьогодні на Миколаївщині діє 10 коледжів і технікумів. Два з них не мають навіть власних приміщень. Останній набір до цих навчальних закладів відбудеться 2019 року. Але вже в другому семестрі нинішнього вони можуть залишитися без фінансування. Усього ж з обласного бюджету за новим законом на фінансування коледжів і технікумів потрібно майже 110 мільйонів гривень. І це без врахування стипендій, змін у зарплатах тощо. Тож керівники цих навчальних закладів звернулись до депутатів обласної ради, аби вони підтримали їхні звернення до міністерства освіти залишити фінансування ВНЗ першого-другого рівнів акредитації з державного бюджету хоча б до 2019 року. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. На цій же комісії чимало уваги приділили спортивній базі «Спартак». Хто ще тепер зможе тренуватись на тенісних кортах, окрім вихованців спортивної школи, та чи дійшли згоди активісти з владою, бачили наші кореспонденти. Після того, як заборонили тренування на кортах сумнозвісного «Спартака», активізувалися вже батьки дітей, які займалися не в самій спортшколі, а в інших тренерів. Рішення не впускати нікого на спортивну базу, окрім вищезазначених дітей, прийняли в результаті перемов активістів та представників влади за круглим столом. Тою логікою, що в цей період ДЮШСАВ разом з відділом спорту могли опрацювати вартість послуг. І після цього, що в нас є категорія, яка тренується в школі, яка займається, вони займають на 20-30% часу. Весь інший час, коли корти не використовуються, щоб школа могла надавати платні послуги офіційно, під чек. Через велику кількість суперечливих питань навколо спортивної бази депутати прийняли рішення створити спеціальну робочу групу. Це доручення обласної адміністрації створити робочу групу і провести цю перевірку стану додержання Конституції, законодавчих актів і спеціалістів. Також при розгляді проблем, пов'язаних зі «Спартаком», прийняли рішення збільшити кількість штатних одиниць. Тепер їх 5,5. Не обійшлося і без приємних новин для ветеранів спорту. До мене поступило звернення про проведення турніру. З сьогоднішнього дня ветерани просять, щоб їх туди допустили до тренувань. У мене пропозиція до турніру їх туди допустити безкоштовно, щоб вони підготувалися. Після турніру ми виставимо рахунок, скільки буде коштувати послуги, платні послуги за надання. А я вам дякую. Наразі спортивна база «Спартак» переходить до обласної власності. Скільки триватиме цей процес, точно сказати складно. Але те, що він вірний, ні в кого не викликає сумнівів. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський районний суд обрав запобіжний захід нещодавно затриманому Ігорю Науменку. Суддя залишив його під вартою терміном на 60 діб. Які аргументи взято до уваги, дивіться далі у випуску. Прокуратура вимагала від суду лише одного – залишити Ігоря Науменка під вартою, причому без внесення застави. Маючи нічні міцні зв'язки з злочинним середовищем, фінансові ресурси, закордонний паспорт, метою переповнення відповнення до судового розслідування, суду може залишити територію України або переїхати на непідконтрольну на даний час окремій територію.
Нагадаємо, що затримали Ігоря Науменка цього понеділка під час отримання начебто боргу від мешканця села Крива Балка. Йому інкримінують вимагання в особливо великих розмірах. Крім того, його діяльністю зацікавилось СБУ. Затриманий свою провину повністю заперечує. Навіть вважав, що міг би допомогти потерпілому. Я перший раз в житті бачив сало, приїхали на зустрічу, не було відношення, там британська правда, я не знаю, сало було дуже дійне русським. И меня втянули в эту ситуацию, как бы заложником ситуации. Я должен был спасать Саву, а я не наезжаю на Саву за деньги, а я его спасаю. Именно Сава хочется со мной встретиться. Зачем это делается? Потому что прокурору и следчику надо именно резонанс, сенсация. З його версією не згоден прокурор, мовляв, докази свідчать про протилежне. Суперечка між прокурором та затриманим тривала майже годину. Ігор Науменко розповідав, який він зразковий громадянин та батько. Постійно звертав увагу суду на те, що на його утриманні є неповнолітні діти. У мене малі діти, у малого сахарний діабет, 18 років, Словенія на обитру, вона так відправляє. Прокурору все одно засвідчить. А в мене ніхто не відправив моїх дітей, крім мене. Вам все одно, я розумію. Зрештою, суддя Геннадій Терентьєв вирішив, що наведених доказів достатньо і вийшов до дорадчої кімнати. Півтори години він обмірковував рішення. Ухвала суду не сподобала затриманому та його адвокату, але задовольнила прокурора. 60 днів тримання під вартою без права внесення застави. Ігор Науменко може оскаржити її протягом 10 днів. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А ми продовжуємо вечірній випуск новин. Протягом літніх канікул в миколаївських школах наводять лад на своїх територіях. Не стала виключенням і загальноосвітня школа номер 3. Але новий паркан навколо шкільної території влаштовує не всіх мешканців сусідніх будинків. Що і чому дратує людей – дивіться у наступному матеріалі. В родині пана Юрія є традиція. У цій школі навчається вже четвертий онук. Але серед місцевих є й інші традиції. Мешканці найближчих будинків своїх чотирилапих друзів вигулюють на шкільному стадіоні. Вони тут гадять, що таке та школа, де діти лазять. Тут, ну, знаєш, тут і, ну, як сімейні люди вигулюють своїх цих собачок. От, ну, желательно, щоб вони за територією були. А коли буде закрито, тут і порядок буде краще, і все, і менше посторонніх людей буде ходити. Проте біда не в собаках і навіть не у нахабних власниках. Новий паркан, що майже встановлено навколо школи, не дуже подобається сусідам. У 90-х роках старий паркан розтягли на брухт. За цей час люди звикли скорочувати пішохідний маршрут через територію школи. Про своє обурення новою огорожею перехожі не забувають нагадувати навіть будівельникам. Жінка там йшла, говорить, я от всю життя хожу так, а мені проще пойти на остановку ось тут, проще. Я говорю, так обійдіть другою стороною, вам же так же само. Ні, я привикла ходити так. Оголошували протест новому паркану навіть за допомогою рук. Просто виламували у деяких місцях по кілька разів. Ложимо кладку, виложили два ряди, прийшли, в суботу положили, в понеділок приходимо, його вже зламали повністю. Опять давай заново. Це теж, ну, не розумію цих людей теж. Адміністрація школи розуміє, територія будь-якого навчального закладу завжди буде приваблювати і дорослих, і малих. На майданчик я намагаюся ходити кожного ранку. Я бігаю, підтримую форму, так як з дитинства займаюся спортом і стараюсь у цей період, коли працюю, не втрачати цієї форми. Але не лише спорт та ігри приваблюють населення. Скло, медичні голки, собачі бої з травлею кішок – не новина для таких майданчиків. Старанні сусіди вирізали навіть шматки штучного газону та викопували шкільні троянди. Чому містяни не розуміють, що зневажають працю двірника, батьківську увагу до школи і, найперше, безпеку дітей? І от вони бігають по кришам, ми їх ганяємо. Вони ж криші рвуть, рубірують цей рвуть, все таке. Зараз, слава Богу, вони вже ходити там не будуть. Тут закрито, з тієї сторони там закрито все, під цим вони вже не пролізуть, розумієте? І от для нас, як для гаражей, тут це дуже добре. А от розказати, чим нова огорожа заважає, охочих серед перехожих не знайшлося. Чи можуть місцеві з повагою ставитися до шкільної території, покаже час. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Через що робота електронної бази з питань освіти тимчасово обмежена? Та що робити абітурієнтам в цій ситуації – дивіться далі.
29 червня ЄДЕБУ не функціонує належним чином. Абітурієнти, колишні випускники, не можуть зареєструватися на сайті. З цією ситуацією стикнулись по всій Україні, адже це дійсно впливає на початок вступної кампанії. Що ж сталося? Трудности возникли с тем, что эта система сейчас, она начала действовать именно в этом году с электронными кабинетами. И естественно, что подача заявок началась с 29 июня. Все очень яро рынулись подавать эти заявления, и база просто не выдерживает. Первый мальчик, который пришел на помощь в регистрации, это было 30 июня, поэтому база не смогла, она просто не потянула. Ми дізналися разом, мабуть, з усією Україною про те, що діти з 30-го числа не можуть зареєструвати електронні кабінети. До нас 3-го числа також приходило декілька абітурієнтів, ми пробували. Основна помилка там пише, що невідповідність персональних даних, зазначених в сертифікаті і в атестаті школи. Звичайно, ми дзвонили на службу технічної підтримки, яка надана на сайті цього ресурсу, на якому здійснюється реєстрація електронних кабінетів, там не відповідають телефони, про це кажуть і абітурієнти. Окрім оновлень сайту, виникла проблема і в результаті нещодавної кібератаки. На сайті Міністерства освіти і науки України було оголошення про тимчасове призупинення роботи Є-бази. Тож система повинна була повністю запрацювати з початку липня. Але дива так і не сталося. І студенти забили на сполох. Адже до 12 липня мають зареєструватись в електронному кабінеті та подати документи. Проте чи встигнуть полагодити систему, ніхто не знає. Не треба нервуватися. Якщо навіть база не запрацює, то міністерство буде приймати якісь міри, тому що якщо вона взагалі не запрацює, то це зірветься прийом першого курсу. Це загрожує просто не вступом до університетів. То що потрібно робити абітурієнтам зараз та куди звертатись по допомогу? Насправді все зовсім просто. Якщо вдома не виходить зареєструватись в електронному кабінеті, зверніться до будь-якого вищого навчального закладу. Приймальні комісії вам допоможуть. Я реєструвалася вдома на сайті ЗНО, і в мене була помилка, те, що я не співпадали сертифікати ЗНО і атестат номери. І коли прийшли сюди, ну, я намагалася реєструватися дуже багато разів, і в мене весь час була помилка, і я прийшла сюди, тому що, ну, я знала, що тут допоможуть. І ось з першого разу ми зареєструвалися. Виникла помилка, і вона пояснювалася тим, що не співпадав номер сертифікату з номером атестату. І я вже навіть почала хвилюватися, проте вирішила наступного дня прийти до університету. І тут мені допомогли зареєструватися. Все вийшло з першого разу, за 5 хвилин ми все зробили. Тож не панікуйте та не втрачайте свій час. Заплануйте візит до університету або інституту вже сьогодні. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Державні дотації, прозоре оподаткування, підтримка влади. Український підприємець, який відкрив у Польщі 2 заводи, розповів журналістам про плюси і мінуси ведення бізнесу в Євросоюзі. Докладніше про це далі дивіться. Інженер із Харкова Петро Трунов перетворив збанкрутілий польський завод на один із найзразковіших у Євросоюзі. На цьому підприємстві виготовляють інноваційне обладнання, що сприяє захисту довкілля. Зокрема, якісне устаткування для очищення стічних вод. Продукцію купують у багатьох країнах. Місцева влада підтримує українського бізнесмена протягом 5 років, відколи він вперше приїхав до міста Елк. Я тут приїхав на один день, дзвонять з мерії, там, от мер хоче зустрітися. Ну, я приїхав там, чим там, в джинсах був, спортивний, я не пам'ятаю, я не готувався ні з ким зустрічатися. І перший вопрос, який він задав, чим я можу допомогти пану, щоб він створив більше робочих місць. Я говорю, не мішай мені. Він говорить, не буду, я тільки буду допомагати. І реально, я тільки бачу допомогу. Прозорі правила гри на ринку, державні дотації щодо матеріально-технічного забезпечення, правова захищеність. У таких умовах бізнес розвивати легше, наголошує Петро Трунов. А йому є з чим порівнювати, бо такі ж підприємства створив 25 років тому в Україні та Росії. Здесь, коли живеш, здесь розумієш, що по закону жити вигідніше. Вигідніше. Легше не знаю, вигідніше жити, чисто фінансово, вигідніше. Тому що насправді, ці закони написані для всіх. Вот для Комаровского, бывшего президента, он точно по таким же законам живет. И его семья по таким же, по которым живу я. Восени минулого року Петро Трунов відкрив у місті Елк ще й пивоварню, єдину у Вармінсько-Мазурському воєводстві. І місцева влада знову всіляко сприяла. Ні одної взятки, ні одного грошика, тим більше злотий,
мы не заплатили ни за что. Вот это главный шок культурный на польской земле. И при этом мы как бы здесь чужие, приехали из Украины. Від ідеї збудувати пивзавод і до його старту минуло всього 9 місяців. Досі ніхто не наважувався відкрити в цьому воєводстві пивоварню, бо це ризикований бізнес, адже 85% ринку в Польщі контролюють 4 великі компанії. Запускали пивзавод, приїхали журналісти місцеві, я розказав, налогова не давала розрішення більше місяця. Пивзавод був готовий, але вони чогось не давали. Ну, я ж розказав журналістам, що от бюджет панства недополучив 10 тисяч злотих. От реально недополучив, а показав їм на пальцях. От налоги, зарплат, все. На слідчий день було розрішення, з звиненням, ми не знаємо як, у вас акцизний товар, ми отримуємо там, ми направили відповідь начальник налогової. Ми направили відповідь, щоб нам воєводство, тому що ми не знаємо, немає ні одного підприємства тут в округі, яке має акцизний алкоголь. Тобто не з-за того, що вони не хотіли. Они спрашивают, сколько вы человек здесь, поляков, примете на работу? Мы говорим, да у нас почти вся 100% автоматизация, мало будет поляков. Пивовар украинец, второй пивовар украинец, один из Харькова, один из Львова. И поляков будет немного. Но даже если одного, то все равно мы очень рады. На пивзаводі працюють всього 7 осіб, серед них – досвідчений пивовар Тарас. 10 років був технологом на пивзаводі у Львові, мав високу зарплату. Але вирішив переїхати в Польщу, щоб зростати в професійному плані. Тепер у невеликому місті Елк разом із колегою з України варять живе і смачне пиво. Один із сортів навіть за власним рецептом виготовляють. Ми стараємось запозичувати ідеї для наших сортів максимально регіональні. Причому не забуваємо про різні країни. Мазурська броварня має амбітну мету, попри жорстку конкуренцію, увійти на польський ринок. Тому тут відкривають ще одну лінію, що вдвічі збільшить потужності виробництва до 300 тисяч літрів у рік. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Петро Ярмоленко, телевізійні новини Миколаївщини. Екскурсію з елементами відпочинку організували для миколаївських призерів 3-го щорічного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Золотий парусток». 60 юних миколаївців відправились у пізнавально-розважальну подорож до Національного історико-археологічного заповідника стародавнього міста Ольвія. Перед очима юних миколаївців постала історія нашого краю. На території Національного заповідника діти дізнались про історичні залишки поселень та побачили археологічні реконструкції. Під час подорожі діти відвідали стародавній склеп, музей кам'яних споруд, музей кераміки, школу гімнастії, історичні храми та скульптури і священний алтар. Проте найбільше сподобався понад 2000-літній склеп. Ми побували у склепі, де дізналися багато цікавого, подивилися на сам склеп, який був дуже давно побудований, і побували у музеї кераміки, де побачили багато амфор стародавніх і багато приладів ручної праці. І це було дуже цікаво і пізнавально. Я вважаю, що це пішло мені на користь. Перший раз я тут, да, достатньо такі яркі впечатлення. Походили, посмотрели. Ну, в общем, якщо задуматися о годах цих построєнь, то прямо от задевает очень сильно. Ну, в склепі понравилось. Да, і тут в городі самому. Інтересно, захватывающе. На території стародавнього міста Ольвія учасники екскурсії побували вперше. За надання такої можливості завдячують головному організатору Надії Івановій. Враженнями та емоціями діляться відверто, адже такі подорожі йдуть завжди на користь. Мені дуже сподобалася екскурсія в місті Ольвія. Дякую Надії Валерівні за таку екскурсію. Ми дуже були задоволені тим, що ми виграли поїздку саме до Ольвії. Сьогодні привезла дітей 15-16 років. Я бачила, як діти задоволені, заходять. Сьогоднішня екскурсія дуже нам сподобалася. Чому? Тому що козацтво займається вивченням своєї історії, вивченням історії рідної землі. Хочеться подякувати Надії Валеріївні за таку чудову екскурсію. В Ольві ми побували перший раз. Дуже цікаво, дуже багато нового побачили.
Запланований захід, за словами головного організатора Надії Іванової, здійснено заради вдалого відпочинку юних миколаївців. Адже мета цієї мандрівки – це насамперед поєднання пізнавальної та розважальної діяльності. Я вважаю, що дітям потрібно дарити враження, емоції і якісь добрі згадки для того, щоб діти виховувалися в доброму руслі, щоб вони пізнавали нове, щоб вони гуртувалися. А такі поїздки, такі колективні заходи, вони згуртовують. Діти побачать дуже для себе багато нового, розважаться. Головне – це позитивні емоції, враження, які вони мають отримати від таких поїздок. На фінал насиченої подорожі для юних митців організували години відпочинку на березі Чорного моря міста Очаків, де на них чекали солодощі та яскраві емоції. Анна Зінченко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі важливі новини. Станом на цей день ви дивились телевізійні новини Миколаївщини. Для вас працювала Віолетта Ротюнян. А ми бажаємо вам вдалого вечора і до зустрічі на телеканалі Миколаїв.